Вітаю, це програма «Таємниці старого міста». Мене звати Тарас Зен, і сьогодні традиційно у нас в гостях краєзнавець Іван Бондарєв. Привіт, Іване. Привіт. Цю програму ми записуємо в липні 2021 року. 80 років назад, в цей же час, наше місто було під владою угорців. Невеликий період часу, здається, півтора місяця приблизно. Тобто цього року ми відзначаємо таку 80-ту річницю цієї події. Багато хто не знає навіть цього, що наше місто було під владою угорців. Всі знають, що ми були під фашистською Німеччиною, хоча правильно казати нацистською. Ось, а про угорців знають тільки історики або ті, хто більш-менш цікавиться історією. Ото що робили угорці в Станиславові впродовж півтора місяця? Як відомо, радянсько-німецька війна почалася 22 червня 41-го року. І прямо в перший же день місто Станислав бомбила німецька авіація. Але далі відбулося таке якби певне затишчя. Чому? Тому що основні наземні бойові дії відбувалися значно північніше в районі Львова. Там наступала німецька 17-та армія. А у нас на Прикарпатті було тихо. Чому? Бо Закарпатська область теперішня, вона належала тоді Угорщині. І угорці певний час зберігали нейтралітет. Тобто кілька перших днів тут було тихо, ну, крім, якщо не враховувати німецьке бомбардування. Але 26 червня стався інцидент, який досі історики не можуть однозначно трактувати. Є кілька версій, різних тлумачень, що ж там сталося. Цього дня над містом Кошице, яке тоді належало Угорщині, з'явилися три бомбардувальника, які мали на собі такі жовті полоси вздовж фюзеляжів. Ну, це були розпізнавальні знаки німців, їхніх союзників, там італійців, румунів, угорські ПВОшники особливо на них не звернули уваги. Ну, йшла війна, там часто були перельоти авіації над їхню територію, тому буденне таке явище. І тут раптом на мирне місто посипалися бомби. Тоді загинуло 30 чоловік, близько 300 отримало поранення, багато будинків було зруйновано. Зразу ж офіційна Угорщина звинуватила в цьому Радянський Союз. От. Ну і далі починаються версії. Ну, перше питання, навіщо Радянському Союзу бомбити Угорщину, якщо вони мають вже проблеми з німцями більш, ніж треба. От. Але там не все так просто. Кажуть, що нібито одна з гіпотез, що радянські бомбардувальники летіли бомбити Словаччину. Словаччина тоді була оголосила війну Радянському Союзу теж, вона була там повністю сателітна така держава під Гітлером, і від кордону з Кошиця до Словаччини було там 6-7 кілометрів. Ну, при тодішній техніці, в принципі, можна було помилитися. Інша версія, що Радянський Союз, ну, в принципі, це, напевно, не є аж такою таємницею, що він теж готувався до війни з Німеччиною, і просто німці вдарили першими. Там різниця, може, там кілька тижнів складала. От, і були ці наступальні плани. В тому сумбурі перших днів, коли там були розбомблені ці штаби, там, коли обстановка мінялася, можливо, там якийсь командир полку вскрив пакет, побачив, що на там четвертий день там М4 він має бомбити Кошице і підняв там звено цих бомбардувальників на цей, це така як була. Зрозуміло, що російські історики цю версію відкидають, вони стверджують, що в архівах не знайдено жодного, підтвердження, там жодних якийсь журнал там бойових вилітів там не підтверджує. Ну, радянські архіви і російські там таке, що треба, то вони і показують, тобто там особливо їм вірити немає. От. Ну, але, в принципі, навіть деякі західні історики схиляються до того, що це була німецька провокація, бо Угорщина, чесно, так хиталася, не знала, чи взяти їм участь у війні з Союзом, чи не взяти. І от німці, щоб так підштовхнути, нібито організували саме. Чи то були літаки Люфтваффе, чи то були їхні угорські, ці румунські союзники. Тобто це була така показова провокація. От, і після того угорці втягнулися в війну. Там навіть були уламки цих бомб, де написано «Путіловський завод», який на той час вже не виробляв ці зброї. Ну, тобто щось там нечисто було, щось дуже там намучено з тою бомбардуванням. Але так чи інакше, провокація своєї мети досягла. Вже 27 червня німецькі два авіаційних полки нанесли повітряні удари по Коломиї, надвірні Станіславу. І незабаром почалася наземна операція. Всі сили вторгнення угорські, вони налічили 93 тисячі чоловік і були об'єднані в таку карпатську групу. От вона просувалася якраз в бік Закарпаття, через наші ці карпатські перевали, Яблунинський перевал, туди на
наступали на Яремчу, на Далятин. От, і їхня задача була організовувати переслідування частини радянської армії, плюс прикривати німцям от їхній правий фланг, які наступали північніше біля Львова. От, радянські війська, вони опинилися якби вже такі, ну, міні-пастці, бо німці вже дуже сильно продвинулись на півночі, і щоб не опинитися в котлі, вони почали швидко відходити. Відступати, да. І фактично от таких от перших боїх, бойових дій важких за Станіслав не відбувалося. 2 липня совіти відійшли, 4 липня до міста війшли угорці. Тобто 2 дні була в безвладдя в Станіславові, і власне про цих 2 дні згадай, що було в цей час в Станіславові, коли не було влади? Чесно, нічого доброго тут не було. Місто потрапила в такий хаос і анархію. Значить, майже всі учасники, очевидці, старожили, згадують, що ці кілька днів тут відбувалися погроми. Причому совіти відійшли, ну, наказ був ще 30 червня, тобто вони там частина відійшла, вони вже відступали, їм було то все до одного місця. Ну і треба знати специфіку от радянського того панування. А якщо, наприклад, там Франція, Бельгія, там армія відходить, але в місті залишається влада, залишаються поліцейські, якісь почтальйони, комунальні служби, то тут же все. Влада – це ті самі партійні чиновники, які явно, ну, не будуть німців чекати. Міліція – це вона допомагає боротися з німцями. От, тобто місто, влада повністю зникає. От, ніяких силових структур, ніяких структур, адміністративних. Залізничники, комунальники, всі чиновники партійні чухнули разом з заводи, там евакуювали. Тобто, ну, тут залишилось таке, ну, повністю вакуум такий. Да. І зразу ж почалися погроми. В першу чергу грабували державні крамниці, ну, приватних вже не було тоді, склади. От дуже багато згадують, що приходили мешканці сусідніх сіл, значить, розкуркулювати там, от, били, значить, вламувалися в помешкання приватних, оцих от євреїв, яких там не успіли розкуркулити. Ну, вони ж там частина залишилася при старих садибах. От. Поляків трошки там постраждали. Там. Ну, деякто згадують, що були винні в цьому там українці. От. Ну, хоча багато там було кримінального елементу, бо німці фактично, це не німці, а совіти, вони перед відступом відчинили тюрми і випустили всіх кримінальників, які були. От політичних постріляли, а весь кримінал, щоб дестабілізувати обстановку, відпустили на волю. Ну і зрозуміло, куди це піде. Кримінальник не піде відпочивати, а скористається моментом. От, так що ці 2 дні до приходу угорців в місті були такі дуже важкі. Добре, коли прийшли угорці, так? В Станіславі люди впродовж там останніх 2-3 роки бачили совітів, побачили, наскільки ці люди негативно ставились до українців, до української держави. Вони залишили після себе тисячі замордованих людей в тюрмах, ще десятки тисяч відправлених в Сибіри. Як українці, власне, зреагували на нову владу, на угорців? От буквально з перших днів угорського панування почала виходити така газета «В Станіславі самостійна Україна». От. І є там невеличка заміточка про вступ угорців до нашого міста. Значить, 4 липня ранком вступили в наше місто перші угорські стежі, підрозділи. За ними вслід над'їхали моторизовані частини угорської армії, яку вітало українське населення, обкидуючи квітами і окликами радості. Армія виглядає бадьоро, мимо томлячих маршів, переправ через гори і понищені азіатами шляхи й мости, по-європейськи випотаджена, і на її вигляд населення заспокоюється після жахливих останніх ночей. От. Ну, тобто угорці виглядали досить так браво. Навіть був такий старожил Володимир Баран. Він якраз був хлопцем, він 28-го року народження, тобто йому було 13 років, вже більш-менш такий адекватний, пам'ятаю. Свідомий вік. Свідомий, він казав, що от ці от угорські офіцери, вони були якісь такі більш підтягнуті, от особливо старші, ну там майори і вищі. От, якщо радянські, це було такі животаті з такими пузами там ходили, то ті якісь були такі більш мали виправку, підтягнуті, стройні. От, ну і сама форма була. Строї були набагато естетичніші за радянські. Так. От, значить, стояли ці угорці, як згадував Баран, кілька, ну, десь близько місяця, трошки більше, і от він на все життя запам'ятав кілька таких угорських слів. Наприклад, хліб – це кендзор, еткет гарум 1, 2, 3, нем тудом мадірум, не розмовляю угорською, не розумію угорською.
От, ну і в принципі люди ну, бачили вже, хто такі совіти, да, і тому вони, ну, напевно, очікували від нової влади щось краще. Вона ж кожні президентські вибори, да, чекають якогось месію, там ще зразу заживемо по-багатому. Ну і от щось таке, напевно, було очікування і від цих угорців. Ну, скільки і... цих угорців було? Кілька тисяч. Наскільки я пригадую, 3 тисячі всього-навсього, як на таке місто. Так, є такий польський історик Ярослав Краснодемський, він от називає цифру близько 3 тисяч чоловік, які, значить, отаборилися саме у нас в місті. Ну, це, ну, трошки більше, ніж полки, грубо кажучи. Комендантом був такий полковник Домокош Айклер. Угорці, вони отаборилися, ну, прості солдати, в казармах. Казарм тут було повно, були казарми піхоти напроти Білої хати, які знесені, були казарми артилерії на Коновальця. Було ціле військове містечко на Національній гвардії, тобто цих жовнірів там розпихали, куди тільки можна. А керівництво, тобто штаб і команда гарнізона, отоборилися у приміщенні монастиря Уршулянок. Ну, це школа номер 3, там, чи ліцей, як зараз, от, на вулиці Франка. Так. І от що цікаво, от там, коли вони прийшли там десь в обід, да, ці, ні, ранком прийшли ці мадяри, а вже в обід вони розгорнули біля того монастиря Уршулянок дві польових кухні і почали безкоштовно роздавати їжу от людям. Давали гарячу зупу і давали великий кусень хліба. А яке пояснення у роздачі цієї їжі? Ще не було, ну, люди ще були заморні, війна ще не така була глибока? Ну, по-перше, коли почалась війна, вже почалися перебої з продуктами, з підвозом. Раз. По-друге, викликати симпатію в населення? Ці 4 дні нічого не працювало. Всі магазини були зачинені, розграбовані. Якщо там, наприклад, якісь родини, які дійсно більш-менш там мають запаси, де там люди працюють, то вони щось мали що їсти, то всякі пенсіонери, там соціальні такі незахищені слої, то вони це було таке підспор'я. Власне, інші, про українців ми згадали, як вони реагували на угорців, інші національності, поляки, євреї, яке їхнє було ставлення? Ну, найкраще угорців сприйняли поляки, бо навіть є така приказка «Мадір поляк, два братанка і по шаблі, і по чарці». Тобто вони, ну, відчували якусь певну таку єдність, особливо швидко між собою розумілися старші люди, які ще жили за Австрією, от в одній імперії, і, ну, розмовляли німецькою. От. Ну і там у нас було близько 90 родин польських, які мали якісь покровлення з угорцями. От Тадеуш Ольшанський, такий меморист, у нього мама була угоркою, і от, і каже, що поляки, ну, дуже знайшли зразу спільну мову з угорцями, запрошували поляки, угорських солдатів і офіцерів себе на проживання, там, на квартири, на приватні помешкання. Ті, відповідно, їм там дарували якийсь шоколад, цей перець, паприка, той, готували ото їхній боб-гуляш, угорську ту страву. Угорці ходили в польські костели, от вони чомусь облюбували вірменський костел, чомусь, і найбільше солдат там було. От, так що з поляками там все було дуже добре. Ну і трошки більш прохолодніше відносини були з українцями. От, угорці, вони таки зайняли політику нейтралітету. Тобто тут була українська міліція, от вони її лишили, була якесь українське самоврядування, вони теж її лишили, і от ці всі газети виходили. Навіть цікаво, що газета називала «Самостійна Україна», а після того, як прийшли німці, газету перейменували, здається, в «Вільну Україну». Ну, бо німці ніякою самостійною. А угорцям це було якось по барабану, там, видавайте, що хочете. І, напевно, це було тому, що угорці тут були ненадовго. Вони опанували такий терен від Карпат до Дністра. От, і знали, що вони мусять звідси забратися, що з часом має приїхати німецька адміністрація, має бути дистрикт Галичина, і тоді от угорці мусять цю територію звільнити і владу передати німцям. Тому вони займалися іншими справами, зараз ми розповімо, чим саме. Про євреїв, давай згадаємо, що як реагували євреї. А от євреям, до речі, вони були самі такі, ну, які не користувалися симпатією мадярів, м'яко кажучи. Хоча от, то, що потім творили німці, з євреями, це, ну, жах. Чесно кажучи, мадяри так досить, ну, чи толерантно до них ставилися. Так, не було там ні концтаборів, ні гетто, нічого не заставляло євреїв носити ці зірки Давида на плечах. Але от все ж таки були такі певні, ну, випадки приниження. Тоді на площі перед поштампом стояв пам'ятник Сталіну. І от угорці заставили євреїв цей пам'ятник завалити там мотузками і відтарабанити на сміттярку. Причому вони загнали такі
таких плакальщиць. Ну, за єврейським звичаєм, от коли йдуть похорон, є такі професійні плакальщиці, от, які от голосять всю дорогу, оплакують людину, яку ніколи не бачили, не знали. Ну, от цей хор цих плакальщиць теж пригнали на цю площу, зібрався весь натовп, і от під ці плач і стогін відбувалося похорон вождя всіх народів. От, ну, хоча, по от, як пишуть очевидці, ніхто, ні українці, ні поляки не сміялися. Тобто вони, ну, не кіпкувалися євреїв. Жарта не зрозуміла, так. Ну, чесно, от, євреї, в принципі, можливо, навіть трошки були винні саме в цьому. Тому що, коли заходили совіти, саме євреї найбільш активно їх вітали з червоними прапорами. Там навіть, де не було червоних прапорів, вивішали вікна червоні перини, подушки от червоного кольору. Дуже багато євреїв знайшло місце серед адміністрації. Тобто всіх чиновників, які там вступали в комуністичну партію, в комсомол. Ну і от у багатьох от нова влада перших совітів асоціювалася з євреями. Оці євреї якраз місцеві, вони були помічниками цих НКВДшників, бо вони добре знали, хто де живе, куди там багато влаштувалося в органи працювати такими дільничими. Ну, тобто, от, напевно, це була, може, якась така, ну, помста, не помста, ну, така акт відплати от, за те, що тут творилося за перших совітів. От. Хоча, знову ж таки, таких масових розстрілів там не було. Ну, от. Будь-яка війна, незалежно в якій країні вона відбувається, але вона породжує мародерів. Угорці не виключення, вони також в якійсь мірі стали мародерами і дещо забирали у людей. Що це було і наскільки це було серйозно? Угорці знали, що їхній час тут перебування обмеженим, тому вони вирішили не прогавити момент і нагарбати все, що можна. От один з чиновників української адміністрації, Василь Єшан, написав от такі спогади, що мадярські військові відділи переходили далі, але кожен щось забирав. Брали не тільки державне, а й кооперативне, навіть приватне добро. Забирали і транспортували в Мадярщину коні, рогату худобу, а також улаштування фабрик і верстатів, телефони, навіть вали для просування доріг. Ну, катки ці. Можна було зрозуміти, що мадяри забирали авто, гумові шини. Можна ще оправдати, що забирали з колгоспів всякий живий і мертвий інвентар, але пощо забирати від одноосібних селян коні, корови, вози, плуги, борони і інше господарське знаряддя. Ну, тобто відбувався фактично грабіж. Ну, все, що можна, то, що не встигли вивезти совіти з фабрик, заводів, це обладнання вантажилося, вивозилося. До речі, вивезти теж була певна проблема. Радянські війська, коли відступали, вони розірвали всі мости на пруті. І залізничні мости, вони дуже довго відновлювалися, а от ці автомобільні, там мадяра кинули понтони такі тимчасові. Ну, і все рівно там відбувалися ці пробки, і от багато хто різні джерела згадують, що ці всі от зараз популярна та дорога на Яблуницький перевал, вона була запружена цими отарами овець, корів, коней, які от гнали от через ці вузенькі стежки туди. Потім навіть доходило до таких певних непорозумінь. Десь на початку серпня вже в місті з'явилося гестапо. І керував гестапо той Ганс Крюгер, гауптштурмфюрер, начальник місцевої спецслужби. І от цікаво, що якось українці, вони чомусь з німцями, ну, зразу знайшли спільну мову. І, принаймні на початку. На початку, так. І от тоді був шкірзавод, який охороняла українська міліція. І тут поступив сигнал, що приїхали мадяри і забирають запаси шкір. От шкірзавод Маргошаса, той, що де зараз активно територія забудовується. От. Ну, українці нічого не могли зробити, бо ці мадяри були озброєні, їх там було кілька вантажівок, там купа солдат. І тоді той Крігер, начальник гестапо, разом з кількома своїми людьми поїхав легковим авто, кинув туди кулемет, авто поставив в центральній брамі, кулемет навів на подвір'я і сказав: так, всі шкіри, що ви завантажили, розвантажуйте обратно, це майно Третього Рейху. Якщо хоч хтось там намагається, значить, вивезти, я відкриваю вогонь. І от купа мадярів, ну, фактично, злякалася трьох німців, там чи чотирьох, які були, і так, крикуча зубами, були змушені ці всі шкіри відновити. Тобто, між союзниками все-таки були конфлікти на матеріальну тематику? Були, навіть одного разу дійшло до стрілянина. Тоді, от там, де вулиця Мазепи, 14, де Ощадкаса, да, вона зараз працює, там теж була радянська оця от Ощадкаса в ті часи. І в підвалі залишилися величезні такі залізні сейфи.
вони були закриті, ключі зникли разом з тими банкірами, які виїхали на схід. І от коли дійшла черга, значить, до дерибану цих от коштовностей, то там щось німці з мадярами дуже сильно не могли знайти точки консенсусу і навіть там пролунало кілька пострілів. Але врешті-решт якось домовилися і там найбільші сейфи віддали мадярам. І от вони там півдня шукали слюсарів, щоб вскрити їх, відчинити. І коли там після кількох годин роботи нарешті дверцята відкрилися, ці здорові броньовані, виявилося, що сейфи були порожні. Ніхто там не це. Як відбулася передача, власне, ти згадував, що угорці, вони тимчасово, і вони це прекрасно розуміли, що вони тут ненадовго, що їм далі треба буде рухатись на фронт, їх замінять німці, німецька адміністрація. Як відбулася передача цієї влади? Значить, на початку серпня німці створили дістрикт Галичина, якраз от цих от західноукраїнських земель, Львівщина, Тернопільщина, Франківщина, ну, Станіславщина тодішня. І цей дістрикт приєднали не до майбутнього Товариського комісаріату Україна, ну, куди входила і Волинь, куди входила решта території, а приєднали до генерального губернії. Ну, фактично це була Польща. Тобто вони власне мотивувалися тим, що ці землі були до 39-го року до приходу совітів як під Польщею. Так. От. І відповідно мусила сюди приїхати адміністрація. І ось 7 серпня ввечері прибув новий окружний староста Гайнц Альбрехт. Він був юрист. І ну, він був начальник округа, тобто дістрикт складався з кількох, ну, таких як по нашому районі. Щось. І от якраз Станіславським районом керував цей Гайнц Альбрехт. Він мав повноваження від очільника, значить, дистрикту. Ввечері на площі біля пошти відбулося якби таке церемонія передачі влади від угорського командування до цього Альбрехту. Але це була, скажімо так, така репетиція. Остаточна мадяри передали владу 14 серпня. І це була ціла така урочистість. Основні події відбувалися на площі Міцкевича. От збереглася кінохроніка тих часів, навіть дві кінохроніки, до речі, за які стали відомі завдяки керівництву ТРК «Вежа», да, яка була викуплена. Ми неодноразово вже їх показували. От. І там на балконі театру, ну, теперішньої філармонії, там відбувся якийсь там мітинг, потім пройшло військо мадярське, військо німецьке, на урочистості приїхав сам, значить, губернатор, ну, начальник дистрикту Галичина, доктор Карл фон Ляш, він прийняв, якби, ну, символічну владу від угорського генерала. Після того угорці запросили, значить, всіх присутніх на такий званий прощальний обід в ресторан «Київ». Ну, точно не сказано, де він був, але, напевно, там же, де і зараз. От, офіс центр «Київ» на початку стометрівки. Так. Ну, і після того, значить, мадяри за кілька днів забралися з міста. І от уже далі, після 14 серпня, починається, власне, вже німецький період в історії Станіславу. Так. Я тобі дякую, що ти завітав сьогодні до нас. У нас в гостях, нагадаю, був краєзнавець Іван Бондарєв. Говорили ми про угорців, які панували в нашому місті півтора місяці в 41-му році. Не перемикайте, залишайтесь з нами на вежі. Побачимось.